Достатньо яркий приклад, чому спочатку потрібно вчитися на симуляторі. Гурток FreeSky запрошує дітей на групові заняття основам керування будь-якого дрона або квадрокоптера. Вік навчання від 6 років, в групі до 5 дітей. Ми використовуємо сучасне обладнання, яке в подальшому діти матимуть змогу використовувати. Технології не стоять на місці, і ось яркий приклад, чим можуть користуватися діти в майбутньому, якщо у них будуть навички пілотування.